Доброго дня, шановні глядачі каналу, шановні підписчики, радий вітати вас. В сьогоднішньому нашому обзорі буде такий пристрій, як фен технічний. Мені необхідно було виконати декілька робіт з видалення фарби на дверях, тому сильно не заморочувався, вирішив був купити щось недороге і, в принципі, щоб можна було виконати певну роботу. І, скажімо так, робота ним виконувалася, доволі непогано виконувалася. Експлуатую вже декілька місяців його. І час від часу його використовую по повній мірі. Значить, що я можу розказати вам про цей фен? Фен 2 кВт. Температуру він непогано тримає. Перший режим, тут є два режими, 1 і 2. Перший режим має температуру 300 градусів і другий режим 600 градусів. Також тут два режими повітряного потоку. Перший це 300 літрів в хвилину і другий це 500 літрів в хвилину. Вони зміщені. Перший режим, скажімо так, це 600 градусів 300 літрів потоку, і другий режим це 600 градусів і 500 літрів в хвилину потоку. Вгадано фен на десь 700 грам. По досвіду експлуатації вам скажу так, що феном я більш-менш задоволений. Фен можна характеризувати як звичайний побутовий, для якихось промислових або при роботах в великих масштабах він, скажімо так, не годиться, тому що я йому трішечки давав перцю, скажімо так, було багато роботи, і зразу видно, що фен не призначений. Це, скажімо так, більш інтуїтивно, але він все-таки є побутовим. Враховуючи те, що його вартість в районі 500 гривень, тому можна зрозуміти, що від нього надвеликих зусиль також не можна очікувати. До фену якихось таких комплектуючих для зняття фарби або ще чогось не було, тому що деякі мають комплекти насадок, але до даного приладу не постачається, скажімо так, виробником. Продається він в звичайній такій коробці Baumaster. Ось, можете побачити, покажу вам. Навіть 330 гривень він вартує, я вам сказав 500. Самі зрозумієте, за таку вартість трішки більше 10 доларів, там десь 14, скільки тут виходить. Очікувати потужного і сверхнадійного пристрою не очікується. По гарантії виробник ніби гарантує 18 місяців, але знову ж це, скажімо так, все для побутового використання. При сильних об'ємах робіт даний прилад не годиться. По інструкції також необхідно врахувати, що кожних 15 минут прилад необхідно відключати, тому що, щоб не перенагрівати елементи, виключати його необхідно на декілька хвилин, буквально 2-3 хвилини давати йому остити, і можна продовжувати використовувати за призначенням. Що ж, самі основні моменти я розповів. Якщо є запитання, задавайте. Всім успіху, підписуйтесь на канал. Впереді в нас ще дуже багато оглядів і буде дуже багато цікавого.